Свято залишилося, а привід змінився. Так можна сказати про 1 травня. Празник, який нині Україна відзначає як свято весни і праці, ще не в далекому минулому був днем міжнародної солідарності трудящих. Його історія розпочинається у 19 столітті в Америці. Бурхливий розвиток індустрії наприкінці 19 століття спровокував постійний ріст тривалості робочого дня. Це обумовило. Консолідацію робочого руху, руху висування своїх лідерів, які почали відстоювати свої права і почали боротьбу за восьмигодинний годинний робочий день. Приблизно в той період зароджується і профспілковий рух у Росії. Теж наприкінці 19 сто. Століття відбувався дуже зна значний бурхливий розвиток індустрії, і ці tra -tra -tra традиції, які були закладені у західному суспільстві, вони автоматично переносилися на робітничий рух, який вже починав активізовуватися у, у Росії. Сьогодні, коли в Україні на думку деяких українських політологів панує дикий капіталізм, про організованість робочого руху не йдеться. Такі закони історії: кількість робочих місць скорочується, робітникам урізують зарплату, не дотримуються трудових угод. А відновити справедливість буває нелегко. В профспілках стверджують, що тільки вони захищають тепер права працівників. Але запевняють захисники трудящих, страйкувати через те, що на роботі з'явилися певні труднощі, зараз недоцільно. Я хотів би сказати, що профспілки захищали і захищають. Це по-перше. По-друге, люди обирають самі собі керівників. Нема руководящі, направляючих, кого колектив вирішує обрати головою про організації. профком. тих і обирають, і люди представляють і захищають їх інтереси. Головне, що зараз ситуація не така проста. Ми за єдину соборну Україну. Тому закликати людей зараз на страйк, закликати людей на Майдан. Буде недоречна. недоречно. В першу чергу треба захистити країну, а далі вирішувати ті питання і ті проблеми щодо руху в Європу. А ось пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися, далеко не всі вірять в ефективність роботи і допомоги профспілок. Не захищають вони інтерес, просто у них немає таких полномочій. І все. Сами, сами по себе. Работники на произвол судьбы брошены. Они уже эти просвилки уже непонятны, что оно творится вообще. Куда они деваются, или они уничтожаются, просвилки уже на корню. Сейчас непонятно. Коррупция и крупный бизнес поглотил эти все проспилки. Все. Конечно, могут. Обязательно. А кто же защитит нас? А кто будет защищать? спилки, не спилки. Не Юристи у свою чергу радять працівникам не списувати профспілки з рахунків, але й самим вивчати і знати свої права. Адже додають позитивно вирішити проблеми, які виникли на роботі. Більше можливостей має свідомий співробітник. Кирило Фільчуков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.